вирішили виступити для передачі «Безсоромні» у дуже пікантному вигляді. Я думаю, глядачі побачать це на свої власні очі під час нашого виступу. І ваш вигляд буде крутіший за мій? Я думаю, набагато. Я думаю, моя волохатість тут не буде така волохата, як твоя. Ну добре, ми чекаємо. Дивіться з нами, що буде. Ю-ху! Зав'язую не вперше, але кожен раз, як це я роблю, але завжди приємно. Але кожен раз, як настане. Мама, мама, це не я. Це так в мене сьогодні перше. Я думаю, все пройде прекрасно. У всій красі. Я сьогодні забувся побритись. У мене виросли сьогодні такі нереальні теми. Я думаю, не сподобається нашим глядачам. Ну що ж, я телефон твій маю. Побачимося після концерту. Okay. Чао. Йоу. Завжди мріяла стягнути з барабанщика труси. Залишайтеся з нами, вмикайте «Безсоромні» щосуботи та неділі о 22:30 та дізнавайтеся більше про сором. І не забувайте, що новорічні свята – це найкращий період для безсоромних вчинків. Тож розважаємося! Спонсор показу – журнал «Pop Idol».